Почнемо з надзвичайних подій. Один травмований, один загинув. 23 липня в Петриківському районі біля села Іванівка перекинувся трактор. У салоні під час ДТП перебували двоє неповнолітніх 2004 і 2007 років народження. Потерпілих рятувальники діставали за допомогою спецобладнання. 16-річний хлопець помер на місці. 13-річного ушпиталили в дитячу обласну лікарню. Состояние ребенка при поступлении средней тяжести, множественные ушибленные ссадины конечностей. При осмотре были ссадины на животе, болезненность брюшной стенки. Ребенок обследован, каких-то повреждений брюшной полости органов не найдено. Состояние к утру ребенка стабилизировалось, все нормально. Был выписан амбулаторное лечение, рано обработан. Чому двоє неповнолітніх опинилися в салоні трактора та інші обставини ДТП, з'ясовують правоохоронці.